Вітаю! Ви дивитеся програму «Шах і мат». З вами у студії працює Олена Федоренко. Ветерани ЗСУ можуть отримати від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень на власну справу. Всеукраїнський ветеранський фонд продовжує прийом заявок на конкурсну програму «Варто робити своє». Про це йдеться на фейсбук-сторінці фонду. Український ветеранський фонд разом із фондом МХП громаді фінансово підтримують бізнес ветеранів і ветеранок, родичів полеглих захисників і захисниць. Участь можуть брати юридичні особи, а також фізичні особи-підприємці. Прийом заявок триватиме з 24 березня до 10 квітня 2023 року. Коли кожен буде робити своє, то економіка України зростатиме. А вдячність ветеранам і їхнім родинам буде не тільки на словах, а й в реальних діях. Як податися на програму фінансування бізнесу та хто може стати її учасником, сьогодні будемо говорити разом із заступницею виконавчої директорки Українського ветеранського фонду Каріною Дорошенко. Зараз вона з нами на відеозв'язку. Пані Каріно, мої вітання. Прийом заявок на конкурсну програму розпочався 24 березня. Скільки учасників виявили бажання спробувати свій шанс і податися на конкурс? Так, ми 24-го тільки оголосили конкурс і вже за кілька днів мали перші заявки, але ми з минулого року зрозуміли, що люди люблять подавати все в останній день, тому я б, мабуть, не називала, поки не розкривала таку таємницю. Люди нехай подаються і не переживають, що дедлайн уже ось-ось. Хочеться, аби зрозуміти, наскільки зацікавлені люди в тому, аби випробувати свої сили, бо, на жаль, чомусь досі відлякують всі ці механізми і етапи проходження заявок, але дуже хочеться, аби люди не повірили в себе, не боялися і мали отримати вкласти гроші для того, аби отримувати прибуток колись для власного бізнесу, розвивати економіку країни. Скільки програм підтримки ветеранського бізнесу плануєте реалізувати у 2023 році? Який бюджет закладений на фінансування проєктів? Більше це чи менше у порівнянні з минулим роком? Явно більше, бо минулого року ми, по-перше, лише запустилися, наша установа. По-друге, перший рік повномасштабного вторгнення, і у нас спочатку був вирізаний бюджет. Цього року нам здалося його все-таки розширити, тому точно збільшився бюджет на ці програми. І якщо минулого року ми запустили 3, то цього року ми хочемо 6 програм запустити, плануємо. І, можливо, це буде 9 конкурсів, деякі будуть фактично дублюватися, якщо буде забагато заявників саме на якусь конкретну програму, бо все-таки хочеться бути відповідати тим аспектам, які зараз є потреби у суспільстві, саме у ветеранській спільноті для розвитку бізнесу. Які напрямки бізнесу фінансуватимуться? Зараз у нас вже триває конкурсна програма, і це агропромисловий комплекс. І також ми плануємо запускати оборонно-промисловий комплекс на підтримку. Звісно, це не буде там на зброю, але як минулого року подавали там умовно на пошиття військової форми або ж на розробки всілякі, на там якісь програми, які там допомагають на підтримку військових. Також ми хочемо програму з енергоефективності запустити. Будуть також, окрім бізнесу, програми на підтримку громадських організацій, які працюють з ветеранами і членами родин загиблих. Ми таку програму вже запускали минулого року, вона теж необхідна. І ми цього року будемо запускати як для локальних організацій, так і для громадських організацій всеукраїнського масштабу. Ця нам запускати фактично на підтримку підприємства у виробничих спеціальностях, і ми сподіваємося, що все-таки наші плани втіляться цього року. Як стати учасником програми фінансування бізнесу і на які ключові моменти варто звернути увагу кандидатам при реєстрації та подачі документів?
Ми розмістили на сайті всі необхідні документи. По-перше, треба ознайомитись з інструкцією для заявника. Там все описано, всі додатки до документів, до пакету конкурсної заявки, які потрібні. Вони не складні і в усіх підприємців вони точно є. Звісно, до пакету документів потрібен кошторис, проєкт, сама проєктна заявка, безпосередньо деякі там документи, термін реалізації. Але хочу сказати, що ми щотижня проводимо фактично воркшопи, тренінги для наших заявників, аби дати відповіді на питання, якщо не зрозуміло щось там в підготовці документів, чи самої кошторису, там проєктної заявки і так далі. Тому чекаємо багато заявок. У 2022 році Український ветеранський фонд проводив таку ж програму. Скільки бізнесів перемогли і отримали фінансування, і з яких регіонів надійшла найбільша кількість проєктів? Насправді, майже з усієї України подавалися заявки. Чесно кажучи, не можна сказати, що хтось яскраво перемагає в цій грі по кількості, але Київська область була найбільше, звісно, і оскільки на той момент було багато релокованих бізнесів, які внутрішньопереміщені особи подавались, то частина заявок з Івано-Франківської області, також було досить немало з Черкаської, наскільки я пам'ятаю, областей. Це, власне, ті регіони, куди багато з Донецької, Луганської областей переселялись людей. І, власне, ветеранів або родин ветеранів, які ж так само до нас подавали заявки. Ну і, власне, це ті цифри, які, правда, відповідають реальності. З Вінницької області також багато, тому чекаємо цього року, як буде теж. Ветерани-підприємці, які живуть близько, біля зони бойових дій, чи подаються такі на конкурс? Такі, швидше за все, або вони переселились, або, власне, їхні бізнеси переселилися, вони зараз там перебувають на фронті, але це прецеденти, коли ветеран подає заявку, тобто він як заявник, але реалізовує його команда. Тому сказати, що він проживає близько біля лінії фронту, ми там точно таких показників зараз не маємо. Чи маєте внутрішньо переміщені бізнеси? Так, вони справді є, і також, окрім нашої програми конкурсної, ми маємо програму мікрофінансування, і, власне, вона фактично відшкодування бізнесу на суму 20 тисяч гривень, і вона першопочатково була розрахована на внутрішньо переміщені бізнеси, бо таких було досить багато, коли бізнесами ветерани йшли на фронт, їхні справи переходили там дружинам чи чоловікам. І, власне, це внутрішньо переміщені бізнеси спочатку були, але потім ми розширили фактично, бо це вже через півроку з початку повномасштабного вторгнення хтось почав повертатися на деокуповані території, і ми розширили цю програму, вона не лише на внутрішньо переміщені. Однак, у нас таких бізнесів, правда, багато, і там люди, які переселили з Маріуполя, або один з чоловіків, який зміг там зі сходу своїх кіз перевезти на Волинь. Це прям наша улюблена одна з історій. Це прям якась унікальна людина, але таких бізнесів досить багато. Пані Каріно, чи є щось таке, що об'єднує всі бізнеси? Можете назвати топ-сфер, які найчастіше перемагали? Ну, з нашого минулого року можна сказати, що дуже багато подається саме там на заклади харчування, тобто це якісь кав'ярні, піцерії, часто відкривають наші ветерани, або розширення власне бізнесу, відкривають філії, так само виробництво продуктів, власне, і було досить багато відсоток високі агросфери, і, власне, тому цього року ми першу цю агросферу запустили, першу програму, бо зрозуміли, що насправді зараз там починається весна, і це як ніколи важливо, оскільки в нас є проблеми там з окупованими територіями, з деокупованими територіями, які заміновані, і ветерани, маючи власний досвід там з управління дронів, вони адаптують, наприклад, свій бізнес там для засівання або поливання і так далі, там після аеророзвідки. Це дуже цікавий такий досвід, який фактично поєднує військовий досвід і агросферу, але таких ветеранів досить багато. І це зараз, як ми бачимо, дуже потрібна саме програма, і ми очікуємо великий
великий відсоток людей, які подають. Нагадайте, будь ласка, коли закінчується прийом заявок на конкурсну програму для ветеранів саме по макрофінансуванню і, власне, коли стануть відомі імена переможців? До 10 квітня в нас відкритий конкурс і подаються заявки цілодобово, але дедлайн у нас 23:59, бо такі є в останні, навіть не те, що дні, а останні хвилини, але ми дуже просимо не подавати в останній день, аби можна було зрозуміти, що вас там не вистачає останнього документа, а вас 10 хвилин до дедлайну, тому спокійно, щоб все було зібрано відповідно до інструкції, могли податися цього року. Бо, на жаль, минулого року так було, коли вже дедлайн закінчився, а у людини там з технічних причин неможливо було завантажити документи. Але я думаю, що цього року люди зроблять роботу над помилками і все-таки будуть подаватися вчасно. Нагадаю, з нами була Каріна Дорошенко, заступниця виконавчої директорки Українського ветеранського фонду, і говорили ми про те, як допомагають ветеранам-підприємцям в Україні. Далі у нашому випуску історія ветерана-підприємця з Дніпра. Він став переможцем конкурсу бізнес-проєктів у листопаді 2022 року і отримав від Українського фонду ветеранів на розвиток бізнесу 782 тисячі гривень. Знайомтесь, Сергій Пирогов, ветеран АТО та співзасновник компанії Active Season. Він розробляє окопні надувні матраци, гнучкі відра та герметичні баули. Все задля того, аби полегшити побут бойових побратимів. До повномасштабного російського вторгнення він з братом Віталієм мріяли виробляти товари для активного відпочинку – санчата та рибальські човни. Та свої плани довелося змінити. Сергій знову став на захист України. Саме на фронті почали народжуватися нові ідеї. Була ситуація, да, от ми коли пішли в контрнаступ, коли звільняли Харківську область, кожен з нас взяв лише по своєму маленькому рюкзачку. Наші речі були завантажені в рюкзаках вантажного автомобіля. І все було накрито клейонкою, багато дощів було. Всі наші речі, вони зіпсувалися, ми залишились без нічого. Потрібно було заново купляти все, просто все. А оці гермомішки, тобто якби в нас тоді вони були, цього б не сталося. У перервах між ворожими атаками на фронті Сергій проєктує товари для забезпечення більш комфортних умов військовим. Дбаючи про побут захисників і захисниць, брати Пирогови розробили баул, через який не проникає волога і речі залишаються сухими. А ще матрац, який легко надути і розмістити в окопі. Там знаходячись, буває таке, думаєш, так, ага, от цього не вистачає. І вже в себе в думках там розумієш, як би ти це зробив, там десь там щось намалював, ага, придумав, як воно є. В кожну модель, в кожен вироб там моя душа, там мої ідеї. Поки Сергій на передовій, брат Віталій втілює його ідеї на виробництві. Active season, він активний сезон у кожного свій. Ну зараз у нас такий активний сезон, це війна, і ми перекваліфікувались вже на активний сезон, походу, вже для наших хлопців, для ЗСУ будемо допомагати тим, чим зможемо, для перемоги. Обладнання для виробництва допоміг закупити Український ветеранський фонд Мінветеранів. Брати Пирогови отримали фінансування на розвиток бізнесу після перемоги у конкурсі «Варто». Стосовно грантів, спочатку я не вірив, що це може трапитись. Я завжди вважав, може комусь і пощастить, але не мені. А тепер я розумію, це треба робити, треба постійно стукати в двері, і тоді їх тобі відкриють. Щодня Сергій та Віталій Пирогови працюють над удосконаленням виробництва. Радяться з військовими на кожному етапі, аби робити для захисників України дійсно якісні та корисні речі. Після перемоги планують перекваліфікувати бізнес. І знову, як до війни, виготовляти товари для відпочинку. Ми не будемо завжди воювати, ми не будемо завжди носити форму і користуватися речами, які потрібні для війни. Є багато речей,
який буде далі в нагоді, але для, ну, вже в мирне життя. Згуртовані та об'єднані спільною метою. І ще одну надихаючу історію про те, як у війну можна перезапустити та відновити свій бізнес завдяки грантовій програмі підтримці ветеранів, розповість наш гість. Ним є ветеран АТО, засновник закладу україно-європейської кухні First Wave у Дніпрі Андрій Савіра. Вітаю вас, пане Андрію, в гостях у студії. Слава Україні! Героям слава! Хотілося б розпочати з передісторії. Повернувшись з АТО, ви вирішили втілити свою давню мрію відкрити піцерію у Дніпрі. Заклад розвивався, функціонував, так? А що було далі після повномасштабного вторгнення? Після повномасштабного вторгнення моя дружина поїхала за кордон, а я через деякий час поїхав в сторону Харкова. А в закладі почали готувати для переселенців, поліцейських, військових, там хлопців з ДФТГ, волонтерів, їжу. Тому що, якщо пам'ятаєте, на той час взагалі було незрозуміло, що там, що буде далі. І навіть просто там питання харчування. Всі заклади, кафе, ресторани, заклади. Навіть не в цьому справа. Справа в тому, що припинили своє існування. Питання харчування було дуже актуальне для всіх. Ну і, власне, заклад цим і зайнявся. От скільки часу займалися волонтерською діяльністю у закладу ті люди, які вас підтримували? І, власне, як вдалося відновити роботу закладу? І хто вам у цьому допомагав? Займалося приблизно, може, місяця 3-4, я не пам'ятаю точно, тому що не я займався цим питанням. І якраз, коли займалися волонтерською діяльністю, там... Зараз ми бачимо фото, до речі, ці всі люди, вони знайомі просто, небайдужі громадяни. Одна з людей, які там зображені, це Євгенія Тімченко, це подруга нашої сім'ї, от вона займалася цим питанням, вона знайшла всіх інших волонтерів і організувала роботи кухні. Вона займалася, це вона була відповідальна за те, що відбувалося в закладі в цілому. Тобто ця дівчина, власне, да, і керувала закладом протягом там 3-4 місяців. Ну, я маю на увазі волонтерським закладом. І саме в цей час і з'явилася команда з Маріуполя, теж біженці, колишні власники різних закладів, працівники різних закладів. Вони там раптово, ну, вони опинилися в закладі. І я якраз на той час теж був в Дніпрі. Ми переговорили з багатьма з ними познайомились, тому що я їх не знав до цього, окрім одного там хлопця. І я запропонував... Це були всі люди, які шукали роботу, власне. Вони не шукали роботу, вони з-під, так би мовити, арт-ударів виїхали. Їх там бомбили, авіаудари там наносили і так далі. Вони там чудом вціліли, вони не шукали роботи, вони просто звалили звідти і в шоці сиділи, і думали, що робити далі в житті, тому що вони там в чому були, в тому і виїхали. Тобто, а в них були там і бізнеси, і квартири, і так далі. Тобто було ціле життя, а залишилось тільки в тому, в чому виїхали. Тому ні, вони не шукали роботу. В той момент зустрілися, просто позвонилися. Зустрілися, тому що вони їли якраз ту волонтерську їжу, яку готувала Євгенія. От я в той час теж знаходився в закладі, і ми переговорили, я запропонував їм, ну, якби взяти під керівництво цей заклад і працювати разом. І вони згодом погодилися. І оця команда маріупольська, власне, її запустила знову First Wave. От, і якраз дуже вчасно з'явився цей грант від Варто. От мені запропонували податися на нього. От я сам пошукав цю інформацію. І ми разом з командою, да, там всі документи оформили. Чесно кажучи, те, що не дуже був впевнений, що ми зможемо його виграти, звичайно. Але так сталося, що так. Ми виграли, і це було дуже вчасно, тому що закупили багато обладнання необхідного для проведення різних івентів, на яких, до речі, там хлопці і дівчата збирають зараз, в тому числі і не в тому числі, а в першу чергу для ЗСУ гроші, да, там на різні потреби.
десь місяць назад, я пам'ятаю цифру, там в районі 50 тисяч гривень вони вже зібрали, просто проводячи там різноманітні івенти. Ви говорите різноманітні івенти, творчі заходи. Угу. От творчі люди, яких ви запрошуєте, це дніпряни, чи як вони долучаються до участі у таких заходах? Зі всієї країни. Так як хлопці з Маріуполя, в них, ну, і дівчата, в них теж був свій бекграунд якийсь, і знайомі також з Маріуполя роз'їхалися по всій країні зараз. Тобто, ну, виходить і запрошувати там артистів з різних куточків країни. З Києва, там, зі Львова, тобто взагалі не проблема. Там це все працює, в них це виходить, і я вважаю, що це круто. Власне, повертаючись до теми вашої участі у грантовій програмі, наскільки складною була процедура оформлення документів, реєстрації, скільки це забрало часу? Ну, це забрало досить багато часу, але це, я не можу сказати, що це складно для людини, яка займається своїм бізнесом і розуміє, які документи вона має мати. Тому це не дуже складно. Це, навіть я б сказав, не складно. Податися не складно. Звичайно, треба описати, навіщо ці гроші потрібні, да, тобто і аргументувати. Але це саме ця програма «Варто» для ветеранів, я вважаю, одна з найефективніших. Ну, принаймні, ті програми, які я бачив до цього, на дуже невеликі суми, але вони були складніші навіть. В плані подачі. Андрій, власне, про яку суму йдеться? Ви її отримали відразу чи її видають частинами? Видають частинами. Сума була 860 тисяч гривень. Останній там транш був там нещодавно, до речі. Видавалося трьома частинами, і всі ці частини зазначає сам учасник, тобто, ну, як він хоче розбити ці суми, що він хоче закрити, які потреби першочергові і другорядні. От, власне, з якими проблемами, труднощами доводиться стикатися колективу ресторану, працюючи в умовах повномасштабної війни? Да, я гадаю, що з такими самими, як і без повномасштабної війни. Просто повномасштабна війна, вона, ну, вплинула на життя всієї країни. Тому не можна сказати, що там якісь особливі труднощі виникають у співробітників First Wave. Просто жити важко зараз всім. А проблеми закладів залишились ті ж самі, в принципі. Ви військовослужбовець, чи часто буваєте у Дніпрі? І, власне, як вдається поєднувати підприємницьку діяльність? Я знаю, зрозуміла, що у вас там є своя команда, так? І вона взяла все на себе, але ж все ж ви з ними спілкуєтесь, контролюєте процес. Як вдається поєднувати підприємницьку діяльність зі службою? Тримати два фронти одночасно? Я б не сказав, що тримати два фронти – це дуже гучно. Навіть якщо є адепти економічного фронту, то я не один з них. Не виходить поєднувати бізнес і службу, в тому то і справа. І якщо в попередньому відео було наголошено про те, що брат займається справою, да, поки Сергій воює на фронті, так. Служба в армії і бізнес, вони не дуже виходять. Додаткового часу немає? Мене особисто, на щастя, на відміну від Сергія, я тому що знаю трошки його там бойовий шлях, в мене більше цього часу поки що він є. Да. Але без команди в мене би взагалі не вийшло би займатися бізнесом. Яким будуть ваші поради для тих підприємців, які вирішили почати з нуля, розпочати власну справу, от як ввімкнути бізнес у війну? І чи варто це робити взагалі зараз, на ваш погляд? Я б не став, в принципі, якщо це був би мій перший бізнес, я б не став займатися бізнесом в такі складні часи. І моя порада – це розраховувати тільки на себе, да, і стукатись у всі двері. Така порада. Небагато залишається ефірного часу, тому хотілося б задати вам останнє запитання. Що будете робити після перемоги? Чи думали вже над цим? Чи, можливо, маєте якісь конкретні плани?
Ну, я, скоріш за все, є плани, я хочу повернутися скоріше до своєї родини, от, до дітей, які ростуть без мене, і, мабуть, емігрувати з України, так. Да. Що стосується бізнесу, той заклад, який зараз успішно функціонує, розвивається в Дніпрі? Буде надалі успішно функціонувати, це ж одне на мене заважає. Дякую, Андрію, що знайшли час і розповіли свою історію. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був Андрій Сервіра, військовослужбовець, ветеран АТО, засновник ресторану First Wave у Дніпрі. Далі буде ще більше актуальних та цікавих тем. Це була програма «Шах і мат». З вами у студії працювала Олена Федоренко. До зустрічі!